Аграрії Одещини прогнозують низькі показники врожаю зернових цього літа. Причина невтішних прогнозів – посушлива зима. Через невелику кількість опадів як на півдні, так і на півночі обсяги зерна суттєво зменшаться порівняно з минулим роком. Саме через початок роботи в полях та проблемну, як для посівної кампанії, погоду, дещо згасли акції протесту країною проти закону про ринок землі, зараз труднощів у фермерів стало значно більше. Стихли протести, на теперішній час не протестують товаровиробники, тому що сонце блиснуло, ми пішли в поле. З запасу вологи в метровому шарі ґрунту найменше за останніх 20 років. Щоб ви розуміли, на теперішній час 15-20 сантиметрів всього-навсього волога, далі суха земля. Тому вчора я був на семінарі, і всі переживають, яким чином виживати. Орендна плата виросла, сплата податків виросла, плюс закон продажі землі –